мене дуже хвилює стан траси Київ-Чоп, оскільки це одна з стратегічних трас України, і стан її після цієї зими, особливо у гірській частині, не витримує жодної критики. Буду мати окрему розмову з Укравтодором після свого повернення, і також звернуся і до президента, і до прем'єр-міністра з тим, що ми передбачили належне фінансування. Бо якщо ми затягнемо з її поточним ремонтом і середнім, то доведеться наступного року вже робити капітальний. Це буде коштувати в рази дорожче. По дорогах Закарпаття я бачу прогрес. Звичайно, яма не тішить, і це, мабуть, прекрасний масажик для спини ще одного місця, так і якщо якісь камені є, то теж вони виходять швидко. Я дуже сподіваюся, що цього року ми продемонструємо ще кращу динаміку. У нас буде завершена низка важливих об'єктів, розпочаті роботи по угорському кредиту. Як ви знаєте, це планується поєднати як і контрольно-пропускний пункт на українсько-угорському кордоні, збудувати об'їзну коло берегового і продовжити автошлях до відремонтувати капітальним чином до Мукачева. Планах наступних років ми маємо нарешті з 1 січня дорожній фонд, який запрацює в повну силу 2020 року. Цьому році маємо 50% всіх акцизів з пального, які надходять цей дорожній фонд. Нарешті водії, платячи гроші за пальне, розуміють, що хоча б половина з цих грошей йде напряму на дороги. Наступного року це буде 75% рахувань, 2020-го 100%. Ми маємо добру співпрацю з міською владою, з обласною владою. Я сподіваюся, що вона буде продовжена, бо філософія наша, що Укравтодор має бути децентралізований. На балансі Укравтодор залишається лише 47 тисяч кілометрів доріг, 123 тисячі передано на обласний рівень. Нам важливо, щоб область не сиділа, не чекала. Зараз вже немає чого кивати на Київ, тобто вам віддані в управління дороги, вам віддані в управління гроші. Ми хочемо тепер результату. Я вдячний за проактивну позицію, як і губернатора, очільника області, пане Москаля, так само, і за активність з боку мерії міст, і Мукачева, і Хуста, і багатьох інших. Мені це приємно, бо я бачу, що люди самі беруться до господарки, а не чекають, що хтось приїде з Києва і буде розказувати, де буде аеропорт, чи де буде дорога, чи де буде тротуар. Це приємно, це тішить.